Із м'ячем до школи черкаські мавпи подалися вчити баскетболу учнів. До школярів навідалися гравці основної та дублюючої команди. Майже годину професійні баскетболісти демонстрували учням ази ігрового промислу. Чи підкорився м'яч юним черкащанам, знає Вікторія Хамаза. Хвацько беруться за м'яча учні загальноосвітньої школи номер 24. Баскетбольного промислу дітлахів навчають форвард черкаських мавп Антон Давидюк та гравець дублю Антон Мельник. Починають з азів роботи на паркеті. Річна Влада серед перших цілить у кільце. Дівчина вже кілька років грає за шкільну баскетбольну команду. Подумає зайнятися цим видом спорту професійно. На прихід черкаських мав чекала з особливим нетерпінням. Всі з нетерпінням чекали цієї зустрічі. Хочемо дізнатися для себе щось нове. Ну, я хочу саме поспілкуватися з ними. Мені цікаво, чому вони почали цим займатися і що їх надихнуло. Із не меншим азартом за м'яча береться 14-річний Лоуренс. Баскетбол для школяра давно улюблене хобі. Більше радіє спілкуванню з гравцями. А як вперше почув про це, я був на сьомому небі щастя. Я завжди мріяв побачити з черкаських мав баскетболістів і завжди хотів подивитися на їхній майстер-клас, так що мені дуже приємно, що вони до нас приїхали. Такі майстер-класи прибувають школярам любов до баскетболу. Декого змушують зайнятися цим видом спорту професійно, кажуть гравці, чого неабияк бракувало у їхньому дитинстві. Я з невеликого міста, у нас не було баскетбольної команди, у нас взагалі я не бачу таких майстер-класів під час навчання у школі. Я лише на фізкультурі міг грати так баскетбол, і вчителя фізкультури все ще навчив. А так якби в мене в дитинстві були такі майстер-класи, я б не відмовився, дуже було приємно. Це для мене також досвід. І хтось, ну я, наприклад, думав от піти там в тренери після того, як закінчити грати. Тому це і для мене також досвід. Завершують свою зустріч баскетболісти традиційно – товариським матчем і школярами. Грають одразу кілька ігор поспіль і вже домовляються про наступний візит. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, Віка Спорт.